Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співробітник сьогодні полковник запасу Генерального штабу Збройних сил України, військовий експерт Олег Жданов. Олеже Володимировичу, я рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю, я вас теж. Перед тим як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, попрошу глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися на нашу платформу. Я нагадую, це в цілому важливо для нашої роботи. Змінилися алгоритми Ютубу, і все це впливає на просування відео. І, звичайно, друзі, підпишіться, будь ласка, на Ютуб канал, також нашого шановного експерта. Там щоденна аналітика. Олеже Володимировичу, якщо ви не проти, я б нашу розмову хотіла розпочати із заяви президента Франції Еммануеля Макрона. Він говорить про те, що не виключає відправку сухопутних військ західних країн в Україну. На конференції в Парижі обговорювалася можливість відправки сухопутних військ західних країн, але присутні не дійшли консенсусу з цього питання. Президент Польщі Анджей Дуда, він цю інформацію спростував. В Чехії та Швеції також заявили про те, що так не будуть відправляти своїх військових. З вашої точки зору, ось ці слова Макрона, вони про що говорять? Знову ж таки, це про те, що ситуація на полі бою в Україні є такою складною, що розглядається можливість так відправити військових. Чи все ж таки, знову ж таки, це питання щодо координації так з європейської спільноти, об'єднання зусиль, знову ж таки, навколо України, і є тут елемент якогось піару, з вашої точки зору, що це? Я думаю, що вони просто дивляться на перспективу, на крок вперед. Все ж таки, якби не були розгорнуті потужності Радянського Союзу, але без відкриття другого фронту війна би тривала би ще не один рік. І тому західні союзники все ж таки в 44-му році, в 1944-му, прийняли рішення відкриття другого фронту. Я думаю, тут саме таку аналогію можна проводити на сьогоднішній день. Європа розуміє, що у нас немає такого величезного людського ресурсу. Озброєння, скоріш за все, з озброєнням питання дуже відкрите і дуже таке, ну, я би сказав, остаточно невизначене. Тому що якби вони надали озброєння сьогодні і зараз в необхідній кількості, то ми б могли самостійно вирішити питання. Так як цього не сталося і не станеться найближчим часом, то скоріш за все вони починають розглядати варіант, що так, цілком імовірно, що експедиційні корпуси можуть бути направлені, можливо, не від імені НАТО, можливо, не від імені Європейського Союзу. Скоріш за все, це буде можливий варіант прямого співробітництва країн, решти країн з нашою країною, з України. До речі, ми ж договори в співробітництві в оборонній сфері підписуємо сьогодні. Підписуємо. Так що це може стати підставою. А так, я рахую, що це перші кроки стосовно такого типу допомоги Україні. Олеже Володимировичу, а чи можна тоді говорити, що це такий, ну, якби ще один варіант на випадок того, що ситуація в Сполучених Штатах Америки знову ж таки може не вирішитися із допомогою Україні? Ну так, саме так і можна розглядати, що дивіться, я би поки що от стосовно Сполучених Штатів, я вже пропоную ставити поки на паузу цей варіант. Ну, судячи з того, що там з одного боку там з'являється новина, що ось завтра там все домовилися там із Джонсоном, тим Майком Джонсоном, зустріч Джо Байден провів, президент Сполучених Штатів з ним там і решту. А потім з'являється величезна якась стаття, яка розписує черговий політичний скандал навколо цього голосування. Я думаю, що, на жаль, на сьогоднішній день Трамп та його сторонники мають більше переваг в плані перешкоджання в цьому голосуванні. Так що поки що давайте потрошки ставити Сполучені Штати на паузу. Тим більше, що бачите, що президент Сполучених Штатів не хоче використовувати інші способи допомоги Україні. Починаючи з того, що у них там 4 мільярди 200 мільйонів ще заморожених
не використаних для допомоги нам, а це як мінімум три можна було сформувати великих пакети допомоги. Як це але було. Вони кажуть, що вони їх тримають на потреби власної так оборони. Так, така ну да, начебто на потреби виділяли для нас, але тримають на потреби власної оборони. Ну така якась чи чесно кажучи, ну не зовсім зрозуміла позиція. А плюс у нього є фонди. Фонди, через які він може реалізовувати техніку озброєння армії Сполучених Штатів Америки, яка є надлишковим майном на сьогоднішній день. От. А, так що, ну, безліч варіантів, але він уперто і так наполегливо хоче реалізувати саме цей варіант. Тому я так розумію, що тут більше політична гра, внутрішня політична гра в Сполучених Штатах, і чекати не дарма Європа сьогодні намагається перехопити пальму першості і взяти основний тягар допомоги для нас на себе. Тому так, це можна цілком розглядати як варіант того, що Європа буде захищатися разом з нами від російської агресії. І вони, до речі, ми ж з вами вже скільки говоримо, що нарешті починається перезавантаження свідомості європейських лідерів в тому, що Росія все ж таки є головним джерелом військово-воєнної загрози для європейського континенту. Олеже Володимировичу, Анджей Дуда говорив про те, що там така дуже жвава дискусія навколо цього. Тобто ми так розуміємо, що є країни, напевно, які виступають так за, є, напевно, країни, які виступають категорично проти. З вашої точки зору, ось ці експедиційні корпуси, про які ви говорите, чи дійсно вони б нам, ну, суттєво, скажімо так, допомогли, з вашої точки зору? І скажіть, будь ласка, як ось ця реакція, в принципі, у європейців, і чого можна очікувати, власне, на ось цю пропозицію, знову ж таки, Макрона, так, про те, що він заявив, і яка може бути, знову ж таки, реакція Кремля? Ну, скажу так, що нам би було вигідно. Чому? Тому що, ну, по-перше, ніхто не просто не відправляє війська, їдьте і до побачення. Ні. Повне забезпечення. Причому в забезпечення всіми видами техніки озброєння, поповнення втрат в техніці і в особовому складі. Тобто це країна відправляє власну армію допомагати, допустимо, нам в боротьбі з російською агресією. Так що тут вже би питання не стояло, хто дасть боєприпаси, хто дасть танки, хто дасть літаки. І вже би питання не стояло там, а можна бити по території ворога чи не можна. А дальність ракет 300 чи 500 кілометрів? Ні, повірте, вони б ці корпуси, експедиційні корпуси, прийшли би з самим сучасним озброєнням, яке є в арміях цих країн. От. І ця країна для досягнення більшого успіху в межах своїх можливостей намагалася б забезпечити ще більш сучасним озброєнням. Тобто закупівлі і постачання було б найвищими. То для нас це було б просто чудово. Так розділити з нами тягар цієї війни. От. У всіх сенсах нам би було чудово. В плані і втрат, і навантаження на економіку, і на все решту. От. Але тут є декілька негативних моментів. Справа у тому, що якщо з'явиться третя сторона в цьому конфлікті, то Росія може запросити своїх союзників. Підуть вони чи ні, це вже питання там другорядне, але таких як Північна Корея, як Іран, Китай, можливо, там ще якісь країни, які підтримують сьогодні повністю політику Російської Федерації. От. Так що треба розуміти, що це вже переростання війни в регіональну, а можливо і в світову. Це був би такий крок. Росія принаймні би скористалася такою нагодою, щоб роздути війну, як ми з вами і говорили, роздути війну до світового рівня, а і сісти за стіл перемовин з лідерами світовими держав світу, а не з України. Ну, мова йде про, кажете, Росія б так роздмухувала це до третьої світової, мається на увазі, але мова не йде про використання саме ядерної зброї. Думаю, що ні. Думаю, що навряд чи використання ядерної зброї. Чому? Тому що
ви ж, ну, ми повинні розуміти, що Росія одна з перших, хто постраждає від застосування цієї ядерної зброї. Якщо питання стояло би там кинути її десь на інший континент, то тоді нема питань. А коли це в 400, скільки у нас від кордону, 600 кілометрів до Москви, навіть менше, у нас 850 між Києвом і Москвою. От. Так що куди піде радіоактивна хмара, ніхто не знає. Ніхто не може передбачити, і куди буде дути вітер під час вибухів. Тому тут все ж таки, на мій погляд, використання ядерної зброї, це вже, я не знаю, яка повинна скластися критична ситуація. Ну, можливо, коли наші війська будуть штурмувати Кремль на Червоній площі в Москві, можливо, тоді вже, коли так, ну, якщо, як кажуть, якщо пропадати, то з музикою, да? От, то от в такому контексті розглядати. А так, я не думаю, що та ж Російська Федерація готова сьогодні застосувати чи розглядати застосування ядерної зброї. Скажіть, будь ласка, європейці, от вони, Європа готова воювати чи ні? Як ви вважаєте, як цей меседж можуть сприйняти самі європейці? До речі, дуже низький відсоток бажаючих взагалі прийняти участь в бойових діях. Я навіть скажу так, що скоріше більше буде бажаючих повоювати на чужій території за непогані гроші. Ну, як легіонерам там грошове забезпечення повинно бути відповідно обсягу. А от якщо брати всередині самих країн, то десь декілька місяців тому було проведено соціальний опрос, дослідження, і виявилося, що ні поляки, ні німці не готові брати зброю, захищати свою країну в першу чергу. Дуже, ще раз повторюю, дуже малий відсоток тих, хто в анкеті написав, що так, він готовий взяти зброю і захищати там Німеччину чи Польщу чи іншу країну Європи. Так що тут тільки матеріальна і фінансова мотивація для найму професійної армії. Еммануель Макрон також оголосив коаліцію для постачання в Україну ракет великої та середньої дальності та бомб. І також він говорить про те, що союзники мають проявити більше активності. Це потребує ухвалення сильних рішень. Коли він говорить, знову ж таки, про сильні рішення в цьому контексті, це він, знову ж таки, більше апелює, скажімо так, до Шольца, який напередодні сказав про те, що він виступає проти того, щоб Україні дали ракети Таурусу, тому що це загрожує, ну так, війною із Російською Федерацією. Тобто, наскільки побоювання дійсно тут Шольца є високими, так, і чи дійсно вони можуть, скажімо так, ну, бути втілені в життя чи ні зі сторони Російської Федерації? І що ж тоді буде із Таурусом? Чи можна говорити, що, ну, напевно, тоді Європа або Шольц бояться, наприклад, що ми знищимо це між Таурусом і Кримський міст? Дивіться, я думаю, що тут Олаф Шольц дуже боїться, що ці ракети, скоріш за все, його головне побоювання чи головний страх в цьому питанні, це те, що ці ракети можуть залетіти на територію Російської Федерації. Стосовно Кримського мосту, стосовно території Криму, тут немає питань. До речі, я навіть вам, по-моєму, розповідав. Ну, нагадаю, що ми можемо знищувати Кримський міст від Керчі до 145-ї опори. 146-та опора – це вже територія. Вона знаходиться за демаркаційною лінією кордону України і Росії. От 145-та стоїть на нашій території, можемо її знищити, а вже 146-та – це вже територія Російської Федерації. Ну, нам цього достатньо для того, щоб розчистити Керченську протоку і повернути все в первинний стан до будівництва цього мосту. От. Так що я думаю, що саме це, що Шольц хоче, і бачите, як з'ясовується на сьогоднішній день, не всі зв'язки перервані, розірвані з Російською Федерацією. Та ж Німеччина сьогодні лідер по закупівлі скрапленого газу у Росії, виявляється. От. Так що я думаю, що саме от такі от побоювання, і він їх висловлює, що так. Але якщо дати гарантії, і там ще особливість, теж я вам говорив про те, що
не можна цю ракету Таурус там прикрутити трошки і дальність зробити 300 кілометрів. Ні, на жаль, такий варіант не передбачений. От. Ну, якщо Еммануель Макрон створив таку коаліцію і буде намагатися постачати, сам факт створення такої коаліції наштовхує на думку про те, що вочевидь атак МСІФ на 300 кілометрів в осколково-фугасному спорядженні нам не побачити. Це знов таки ми повертаємося до допомоги від Сполучених Штатів. Раз Європа бере на себе питання постачання нам ракетного озброєння з дальністю там 300 кілометрів, можливо більше, хоча нам було б достатньо і 300 кілометрів на сьогоднішній день. От. І знов таки я не побачив цієї коаліції Сполучених Штатів. Так що опасіння стосовно цієї ситуації. А заміна це що? От мова знову ж таки про скальпи йде. Тобто чи є чим замінити? Чи... Дивіться, у нас скальпи Storm Shadow з дальністю там, ну вони до 300 кілометрів, вони там не покривають повністю, тому вони не дістають. І, до речі, і Taurus, вона відрізняється тільки дальністю. І, ну, я, допустимо, я би віддав би перевагу все ж таки ракетам наземного базування. Чому? Тому що вони більш оперативні, вони більш маневрені, вони потребують менше часу для підготовки їх застосування. Розгорнулася пускова залп, пуск, згорнулася, уїхала. Все. А тут треба готувати літак, треба вводити координати цілі в ракету. Якщо літак переобладнаний, як, допустимо, сьогодні наші там Су-24, які несуть Storm Shadow і Scalp французький, так, вони не можуть в ході польоту змінювати координати цілі. Їм потрібно повернутися на аеродром і потрібно перепрограмувати ракету. Вони можуть тільки скинути, запустити з борта літака. А якщо літак обладнаний під цю ракету, там, допустимо, той же Єврофайтер, той же Гріпен, той же Міраж французький, то там пілот може вносити корективи прямо з кабіни літака, міняти ціль або обирати нову. Є особливості в застосуванні цих ракет. Тому я не розумію, чому так от ми саме боремося тільки за ракети повітряного базування, і чому ми не боремося за ракети наземного базування, оперативно-тактичні, які були б в нагоді набагато краще і набагато більше на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, а в цілому Європа, вона готова до деокупації Україною Криму? Я думаю, що готова. І, ну, якщо ви натякаєте ще одну версію того, що чому почали розглядати питання введення іноземних військ на територію України, щоб не отримати в результаті нашої перемоги, не отримати найсильнішу армію європейського континенту. Це теж потім Україна скаже: ну що, хлопці, а тепер давайте будемо розглядати терміни нашого прийняття в Європейський Союз і на яких умовах. Так, це цілком може бути таким теж побоюванням з боку Європи, і таким чином їм буде легше буде коригувати міць наших збройних сил, надаючи воєнну допомогу власних армій. Як варіант, я би теж такий розглядав би на сьогоднішній день. Але в цьому випадку є і інша сторона медалі. Справа в тому, що цей контингент повинен бути національний, допустимо, контингент треба буде залишити назавжди на території України. Чому? Тому що або знову ж таки, якщо ви вводите цей контингент, треба його чимось заміняти. Свято місце пусто не буває. От. І даби був баланс сил, причому на нашу користь, щоб Російської Федерації навіть не виникала думка відновити чи повторити цей похід, то треба буде нарощувати нашу власну армію. Все одно.
Тут крути не крути, або вже входити, то входити надовго. Або якщо не входити, то треба давати техніку озброєння щоб у нас була можливість відбиватися і бути гарантом того, що Росія завтра не попре знову. Олеже Володимировичу, попрошу вас, будь ласка, прокоментувати ще одну заяву президента Володимира Зеленського під час цієї великої прес-конференції, яка відбулася цими вихідними. Він сказав, що ми запропонуємо майданчик, де Путін зможе визнати програш. Президент не вірить в те, що переговори з Путіним можуть принести мир, але вірить, що той визнає свою помилку. Коментуючи слова голови Офісу президента Андрія Єрмака про те, що на другий саміт миру теоретично можуть запросити представників Російської Федерації, Володимир Зеленський порівняв цю процедуру із зерновою ініціативою України. За його словами, на першому саміті миру, який планується провести навесні без участі Росії, буде розроблений план, потім технічно країни будуть розбиратися з кожною з криз, які принесла ця війна. А на другому саміті миру, можливо, буде представлений кінцевий план і, можливо, туди запросять представників країни-агресора. Як ви зрозуміли ось ці слова і президента, і Андрія Єрмака? Ну, Швейцарія площадку запропоную. Дивіться, ще я не пам'ятаю жодного диктатора з історії. Ну, підкажіть, може я не знаю, який би визнав свою помилку. Зазвичай диктатори уходять або самі, або їх. Уходять, вплоть до того, що фізично ліквідують, із життя уходять. А вже представники країн на момент тої кризової ситуації, вони вже визнають поразку, чи капітуляцію, чи помилку цієї країни. Зазвичай історія нас вчить саме тому. Тому чекати, що Путін завтра встане, скаже і розкається в своїх діях, ну це марна праця. Визнати, а взагалі визнати помилку з боку тоталітарної держави можна досягнути тільки за рахунок і повного військового розгрому на полі бою. От коли буде втрачена армія, коли вона побіжить і ми вийдемо на кордони, от тоді треба запрошувати на майданчик. Тоді, до речі, майданчик не буде мати не буде мати такої важливості чи ваги. Де домовляться, там і зустрінуться. Зазвичай це роблять або на території програвшої сторони, або на своїй, або на нейтральній. Ну, тут варіантів може бути безліч. Но значення майданчику вже не буде мати ніякого сенсу. А от це так, я розумію, Швейцарія погодилась, тому що вони на сьогоднішній день фактично втратили, на мій погляд, статус нейтральної країни. Ну де-факто вони його ще підтримують, але от основного майданчика переговорного, як де там можна було до чогось домовитися, Швейцарія на сьогоднішній день фактично такого статусу вже немає. Тому для них дуже, дуже, я думаю, приваблива була пропозиція провести цей саміт для того, щоб відновити свою роль в якості майданчика для перемовин, для врегулювання конфліктів, тим більше таких масштабних, таких кривавих, таких страшних для європейського континенту. Тому вони погодилися прийняти. Але тут позитив я бачу ще в одному контексті, що якщо вдасться на цьому саміті, вдасться документально закріпити нашу формулу мира, яка починається з повного виводу російських військ з території України і визнання нас як держави в кордонах 91-го року, як це і було до початку вторгнення російських військ, то це величезний позитив. Але чекати, що на наступний саміт, де б він не проходить, приїде Путін і скаже, ну, вибачте, я помилився, да? Ну, я думаю, що цього не варто робити. А роль Китаю, знову ж таки, так обговорюється про те, що чи буде брати участь в цілому, так і на рівні лідерів, так, чи не буде брати, і в принципі, яку тоді роль, знову ж таки, Китай тут може відіграти. Якщо говорити, що надзвичайно важливо, аби так закріпили всі так, учасники. А я вам скажу, що не тільки Китай треба розглядати. До речі, це дуже важливий фактор, який може суттєво вплинути на вагу прийнятого рішення, якщо Китай проігнорує цей саміт.
От тому що це не сама остання економіка в світі. А є ще такі країни, як Індія. А чому ми не беремо Індію? А сьогодні це дві країни, якщо їх скласти, то це більше половини населення всієї планети. І там такий потенціал економічний, що не враховувати ці країни було б, на мій погляд, суттєвою політичною помилкою. От. А Індія взагалі не хоче приймати участь в цих перемовинах і в цих самітах. А Китай, дивіться, вони там в Джуді був їх представник був. От. А в Індії, по-моєму, навіть представник не приїхав китайський. От я не пам'ятаю. На один саміт вони приїхали, на другий саміт вони відмовилися приймати участь. І сьогодні позиція Китаю, я скажу, що вона все ж таки на боці Російської Федерації, а не на боці справедливості чи демократії, як ми говоримо. Китай така ж сама тоталітарна держава, яка прагне диктатури і створює цю диктатуру кожного дня, укріплюючи, і теж має проблеми з власними територіями. Єдине, я думаю, що Тайвань на сьогоднішній день – це єдиний фактор, який стримує Китай. Тайвань, уйгури, там Непал, от такі от питання стримують Китай від заняття відвертої проросійської позиції. Тому що визнати анексію чужих територій, то це фактично поставити під питання чи відмовитися від поглинання того ж самого Тайваню. Тому що світові держави скажуть, ну ви ж тут ви визнаєте незаконну анексію, да? а там давайте визнавайте автономію. Тобто зміну кордонів ви визнаєте? Визнаєте. Значить, давайте кордони змінювати. Оце єдиний фактор, який стримує Китай. Тому що я дуже запам'ятав вислов Сі Цзіньпіня, який на питання одного з журналістів стосовно війни Росії проти України сказав, що Росія дуже Росія одна веде війну проти 50 країн, і дуже непогано в неї це виходить. Так що позиція Китаю дуже важлива, але на сьогоднішній день ніхто не дасть гарантії, буде Китай приймати участь, і якщо буде, то в якому статусі, на чийому боці, чиї інтереси він буде відстоювати чи підтримувати. Відстоювати навряд чи він буде колись чужі інтереси, він свої буде відстоювати, але кого буде підтримувати. Ну і ми не беремо, ще раз наголошую, Індію не можна скидувати сьогодні з рахунків. Президент також відкрив втрати українські. Він сказав, що за час війни з Росією загинуло 31 тисяча українських військових, не 300 тисяч, не 150, що там бреше Путін зі своїм брехливим колом. Каже, що росіян загинуло 180 тисяч, а в сумі до 500 тисяч із пораненими. Втрати ЗСУ, озвучені Володимиром Зеленським, відрізняються від оцінки Сполучених Штатів Америки. Президент написав видання New York Times, і журналісти стверджують, що раніше вони отримали від офіційних американських осіб інформацію про те, що щонайменше 70 тисяч українських військових загинули від початку повномасштабного вторгнення. Леж Володимирович, скажіть, будь ласка, ну наскільки вірне рішення про те, що ми відкрили так знову ж таки свої втрати, як ви вважаєте, як це може вплинути на суспільство, враховуючи те, що у нас тривають мобілізації? Ціні так процеси у нашій державі. От ваше бачення. Ну, моє бачення, я думаю, що рано чи пізно треба було закріпити якусь цифру. Наскільки вона відповідає дійсності, сказати на сьогоднішній день дуже важко. Ви от абсолютно вірно привели Пентагона, дані Пентагона, там теж рахувати вміють. От. Ну, з одного боку, з іншого боку, по-моєму, секретар комітету, народний депутат, член комітету, скажімо так, по нацбезпеці і розвідки, додав до цієї цифри ще 7-8 тисяч безвісті пропавших, і сказав, що загальні втрати повинні сягати 40 тисяч осіб. От. Так. От, ну знаєте, скажу так, що ну, по-перше, це дуже неправильно з точки зору коригувати цифру, яку оголосив президент країни. Тобто субординація у нас особливо депутатами народними не дуже вони полюбляють таку дисципліну, як субординація. От. Ну скажу так, що президенту я думаю, що це цифра, яку оголосив президент, вона
навряд чи відповідає дійсності, але на сьогоднішній день тепер у нас є офіційна цифра втрат в цій війні. Вона повинна зняти, частково зняти на напругу як в суспільстві, так і навколо нашої країни. Чому? Тому що два роки ми взагалі не оголошували про втрати наших сил оборони в ході цієї війни. Тому думаю, що це, до речі, це на мій погляд основною вимогою, це була вимога з боку суспільства стосовно оголошення цієї цифри. Олеже Володимировичу, традиційно три бліц-запитання підготувала для вас, якщо дозволите. Скажіть, будь ласка, переломний момент у війні – це вибори у Сполучених Штатах Америки? Ні, це рішення наших партнерів стосовно надання необхідної кількості техніки і озброєння. Путін готується до анексії Придністров'я? Так. Молдови? Не Придністров'я, ні. То ви так дуже скромно. Вони не виключають таких планів і не знімають їх з повістки денної щодо поглинання повністю пострадянського простору під свою юрисдикцію. Так що Придністров'я це буде привід для початку поглинання Молдови. Якщо в Російській Федерації впаде ще один А-50, їм доведеться припиняти цілодобове чергування? Ну, просто це фізично буде неможливо. Тому чергування буде вже почасове. Так що нам треба на це сподіватися і зробити все можливе і неможливе для того, щоб це здійснити. Щоб перервати цей ланцюг стосовно цілодобового чергування у повітрі. Добре, Олеже Володимировичу, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді, дякую за те, що ви знаходите та приділяєте час нашим глядачам, і дякую за те, що ділитесь своїми знаннями. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ми читаємо, друзі, так і беремо звідти ваші питання. І, звичайно, попрошу вас ще раз, будь ласка, підписатися на YouTube-канал нашого шановного експерта Олега Жданова. Там щоденна аналітика подій з фронту. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах.